Уманчани – дуже активні, хазяйновиті і позитивно налаштовані люди. Попри те, що інколи може скластися враження про загальну байдужість і нехтування суспільним інтересом, переконаний після численних зустрічей з мешканцями мікрорайону, що в останніх номерах будинків по вулиці Леніна, громадський діяч і підприємець Сергій Кисляк. Це в мене було в дитинстві. Пам'ятаю, в дитячі роки ми виходили всім будинком, фарбували дерева, фарбували бордюри, прибирали сміття, листя. Було весело, було цікаво. Тоді не зовсім розумілося, навіщо це треба. А зараз уже я сам, як організатор, розумію, що цей труд поєднує людей. І передає теплу атмосферу від тих, хто вміє, тих, хто знає, як це. Передає юним, які ще цього не бачили. Останні гожі дні осені Сергій Кисляк і його команда однодумців, що в народі вже назвали «тімурівцями», допомагають уманчанам, котрі живуть неподалік головного офісу телерадіокомпанії «Тім», навести лад у своїх дворах, як то традиційно заведено в українців перед зимою. Як зазвичай, спочатку зустрілися з активом мікрорайону, вивчили запити людей і з'ясували, що можна робити разом. Це головна умова. Тімівці допоможуть, якщо громада сама буде активно працювати над вирішенням окреслених завдань. Відчуваю, що ми робимо добру справу. Відчуваю, що ті люди, яким не байдуже, як вони мешкають, де вони мешкають, що вони бачать кожного ранку. Їм не байдуже, їм хочеться, щоб було краще. Вони вийшли і разом з нами зараз очищують свій дім, свою територію. Учасники дворової толоки з досвіду сусідів попросили Сергія Кисляка допомогти з технікою, інвентарем. Лишка, пили, запрошена техніка від комунальників і чудодійний універсальний помічник – тракторець «Бобкет», улюбленець публіки. Це «Бобкет» американського виробництва техніка. До нього є більше 150 навісного обладнання, ковши, екскаватори, треншекопателі, лопати відгортати сніг, універсальна техніка. Саму більшу вагу, яку він може підняти, 2,5 тонни. Для такого маленького тракторця це грандіозний. Ми взимку прогортали ним сніг кругом по території, навіть прогортали пішохідну доріжку на вулиці Леніна. Японський двигун, економний, надійний. Ми взяли його в перше використання і самі своїми силами зробили проводку, гідравліку ремонтували, підкрашували. Що в нас вийшло? Важливо, що в спільному заході взяли участь люди різного віку. Від малих, які на повному серйозі працювали поряд з батьками, і поважні жіночки пенсійного віку. Дуже приємно, що всі приймають участь. Що вас спонукало вийти? Ну, вчителі, правда, вони такі ж перші. Раз усі, то і треба і собі вийти, хоча вже 81 рік. Чого прийшов? Прийшов, щоб на нашій площадці і території був порядок, а то заросли мусором, бур'яном, що вовки будуть вити. Як завжди виходиш, то завжди виходиш. Приємно вийти. Що, як приємно, і покрашено, і побіляно, і чисто, і дітям є де не замусорено, є де побігати. І самому приємно вийти і подивитися. Дивіться, які в нас квітники гарні. Дуже важлива роль у цьому, що люди вміють організувати, люди вміють зацікавити людей, і люди вислухали людей, і людські питання всі. Ти дуже вдячний цьому Сибір'ю Олександру Володимировичу, Сергію Григоровичу, що дуже організовано сьогодні це зробили. Свій будинок по вулиці Леніна, 88, мешканці насправді люблять. Про це свідчить і прапор на даху, і квітники навколо. А правду кажуть, що у вас просто змагання між під'їздами, в кого кращий квітник? Та ні, в нас немає особливого змагання, ми всі в рівних умовах. А ну кожна старається якусь гарнішу квітку посадити чи ділитися посадковим матеріалом? Ні, ми ділимося посадковим матеріалом, але стараємося, щоб гарно було. Кожна старається, щоб гарно було. Із повагою ставляться до голови кооперативу Анатолія Вінницького. Він і людей вміє організувати, і задніх не пасе. Сам бере в руки інструмент, працює на рівні з сусідами. Радий нагоді й допомозі від Сергія Кисляка. Каже, таких ініціативних і дієвих підприємців варто поважати і цінувати. Я дякую мешканцям нашого будинку за активну участь. І так само Сергію Григоровичу Кисляку за його підтримку, що він виділив техніку, допоміг людям. Нам те, що ми попросили, фактично він виконав. Користуючись нагодою, попросили мешканці фахівців Тіма підключити на під'їзди сучасні енергозберігаючі ліхтарі. Це можливо в усьому місті от такі лампочки зробити? Скільки це дорого буде? Воно буде вигодно потім. На протязі якогось часу вони окупляться і будуть давати якийсь прибуток.
для економії. Так. Ну, економія, а для людей прибуток, тому що затрати будуть менші йти. Світильники і час роботи їх набагато більший, ніж звичайних ламп, вони працюють набагато довше. Він буде працювати там по двох режимах, він включається по таймеру часу, виставляється, щоб він не світився днем, і плюс ще стоїть датчик освітленості. Ось тільки темніє на дворі, він автоматично вимкнеться і буде працювати. На загальному тлі не дуже гарно виглядали підприємці, власники окремих торгівельних точок, які не просто не брали участі у суботнику, а ще й виносили до спільних куб власне сміття. Та поки дорослі працювали, малечу тімівці розважали артеківськими іграми і солодощами. Хто гарно працював, той гарно і пригостився. Ну ви просто їсте власне чи працюєте по чуть-чуть? Ну їмо вати, гуляємо. А ви що? А ми трошки попрацювали, батькам помогли. Я сьогодні допомагала. Ну, робила щось? Так. Да. Що робила? Ну, села гілки. Вдячний уманчанам за активну участь у осінній толоці, а Сергію Кисляку за організацію і допомогу, виконуючий обов'язки міського голови Олександр Цибрій. Він зазначив, що тільки такою спільною роботою громади, влади та соціально орієнтованого бізнесу можна спочатку навести в місті лад, а потім взагалі покращити якість життя в Умані. Звичайно, приємно. Сьогодні був я вражений тим, що побачив в мікрорайоні вулиці Леніна. Не перший раз вже проводить Сергій Кисляк акції по прибиранню, по очищенню нашого довкілля, саме в тому мікрорайоні. Хочу сказати, що це дуже добре, що навіть вихідний день, незважаючи на таку прекрасну погоду, люди знайшли час для того, щоб прийти і прибрати в себе в дворі. Але найголовніше не те, що один раз зробити таку акцію прибрати, а найголовніше те, що постійно треба підтримувати такий порядок. Бо чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять. Це приклад плідної співпраці саме влади і громади. Комунальник виділив техніку відповідну, підприємець Кисляк організував також свою техніку. Люди вийшли і надали робочі руки. І тільки в цій плідній співпраці ми будемо мати такий гарний результат. Якщо погода дозволить і уманчани погодяться попрацювати разом, Сергій Кисляк з командою готові і далі допомагати городянам робити своє місто чистішим, а життя комфортнішим. Кожного разу це трошки схоже на день народження. Ти не знаєш, хто до тебе прийде на свято. Сьогодні у нас багато гостей, багато. Насправді, це ми, мабуть, не гості, але так склалося, що ми все ж таки ми думали, скільки людей вийде. Вийшло дуже, дуже багато людей, і в нас зараз основне завдання – це знайти для всіх роботу, всіх занять. Кожному дать граблі, кожному дать пакет для сміття, рукавички. Ходимо, людей розставляємо, підбадьорюємо. Дуже гарно, що дуже багато людей вийшло.